У нас є гості з Миколаївщини. Минулого року так само миколаївська делегація. Тут взагалі це вся ідея належить Тарасу Кремінню. 4 роки. Тарас Кремінь, народний депутат від Миколаївщини. Шановні херсонці, дорогі українці, я вітаю вас усіх, по-перше, з Благовіщенням і з тим, що зійшов благодатний вогонь, а це означає, що людству дається ще один рік на успішне життя і кінця світу найближчим часом не планується. Перша наша поїздка 4 роки тому була справді автівкою, тоді ще, можливо, дороги були кращими, але дякуючи енергії і керівника області, і міста, у вас є аеропорт. І хочеться вірити, що із благодатним вогнем, який ми привеземо до Миколаєва, у нас так само залишиться надія і буде на те, що у нас аеропорт колись все-таки запрацює, незважаючи на трагічні епізоди і з ним пов'язані. Я хочу подякувати своїм колегам Олександру Жолобецькому, Ігорю Риченку, Вадиму Івановичу Мєрікову, які присутні тут, усім, хто долучився до цієї великої місії, хто передасть цей вогонь усім храмам Миколаївщини. Очевидно, ми зможемо зробити цю географію значно більшою. І хочу подякувати всім людям доброї волі, хто долучився до цієї місії. Це і митрополиту Волинському Михайлу, який безпосередньо привіз цей вогонь з Єрусалима до Києва. І подякувати вам, паноче, за те, що транспортували його до Херсона. І подякувати всім людям доброї волі, які від свого серця дають тепло, любов і повагу іншим людям. І хочу вірити, що і до Криму дійде, і до військових наших частин. Все-таки хочеться вірити, що 18-й рік буде значно кращим за інший. Тому в добру путь. Давайте зробимо цей світ теплішим, щирішим і людянішим. Зі святом вас!